Із 7 липня в чернігівських тролейбусах запровадять пересадковий квиток. З його допомогою пасажири зможуть пересісти на будь-який інший тролейбусний маршрут впродовж 30 хвилин після покупки. Про це повідомляє управління транспорту, транспортної інфраструктури та зв'язку міської ради. Купити пересадковий квиток можна буде лише за допомогою звичайної або учнівської транспортної картки, які продаються в кіосках «Чернігівпреса».